Вечір добрий, час для новин на каналі «Події. Факти». Актуальні коментарі викладі журналістів ЧСН у випуску про таке. Повернувся до рідні історія щасливого порятунку з полону атовця Святослава Андрієнка. Зірочки та трикутники з тіста на передову новорічні смаколики для військових готували дошкільнята. Посвята у робітничий клас, ключі до знань, ліра творчості та кельма у черкаській кузні кадрів, міцні традиції. Колір олівець. Вернісаж 4 десятиліть від вчителя і художника Віктора Олексенка. Тепер про ці та інші теми докладніше. 5 січня 2014 рік, 46-й день Революції Гідності. Майдан продовжує мітингувати. Про події, на які був багатий цей день, далі у рубриці «Хроніки Євромайдану». Третій президент України Віктор Ющенко заявив, що в Україні є лише два шляхи – зближення з Європою, модернізація країни, боротьба з корупцією, реформа правоохоронних органів або повернення до проімперської політики. Група киян їздить країною і агітує за асоціацію з ЄС. Колона вже побувала у Дніпропетровську. На свій майдан виходять небайдужі у Донецьку і Харкові, Одесі. У Львові створили оргкомітет Майдану. А «Автомайдан» пікетував садибу міністра Захарченка. Навідалися і у Межигір'я, до резиденції Віктора Януковича. Також звернулися до українців з проханням фінансово підтримати громадський рух. Разом сила! Разом сила! Всеукраїнське об'єднання «Майдан» закликає бойкотувати телеканал «Інтер» у зв'язку зі зміною редакційної політики. Його журналістів звинувачують у викривленні інформації в угоду злочинній владі. Достатньо показовою була програма «Подробиці», коли під час прямого включення репортера «Інтера» Євгена Онопрієнка із вулиці Грушевського у місті Київ протестувальники назвали його брехуном. Полон, втеча і 5 місяців переховування – усе це пережив 20-річний черкащанин Святослав Андрієнко. Упродовж 3 місяців він перебував у зоні АТО. Влітку потрапив у засідку поблизу Донецького аеропорту і став бранцем бойовиків. Минуло майже півроку, і хлопець таки повернувся додому. Вдома у рідному селі Святослава рахували кожну хвилину до повернення свого героя. Ділиться переживаннями його рідна бабуся Ольга Михайлівна. Я говорю, я 10 років життя потеряла. І за цього. То, що він як попав, і представте собі. І ми не знали, що він і ранений був, що він і контужений був. Ми не знали, ми з школи знали 1 сентября. Святослав народився у Луганській області. Там же пішов у школу, незабаром родина переїхала на Черкащину. Те, що мала батьківщина стане в'язницею Святослава, ніхто з його родини не міг і подумати. Визволенням хлопця з полону займались українські спецслужби. За втікача Святослава бойовики давали нагороду, його світлини були розклеєні містом. Попри це хлопець не здався, каже товариш і теж колишній полонений Валерій Макеєв. Ти як? Я так мене тронуло, дійсно, не роздумаю, вірні присязі. У меня вот это, по-моему, такое определение, ощущение, это вот идеальный солдат, патриот Украины, которому те люди, наши переговорщики вот выходили, говорят, ну никак тебя пока что не можем забрать, и сдавайся, хоть ты в бегах. Он, не, не для того я тікав, щоб здатися. До АТО Святослав 1,5 року служив у Збройних силах. Про війну і полон хлопець згадує неохоче. Лише розповідає, від загибелі врятували місцеві жителі, які надали йому притулок. Мене це забрали на дому, я мався щось вдома робити, а потім мене мався відвести в штаб, ну, допитувати. Ну. Дід десь одійшов, ну, я сам їх скористувався. Тепер я днем не виходив, виходив уночі, щоб ну, людей не підставити, щоб людям не наскочити, в яких я проживав. Звільнили Святослава якраз на його 21-й день народження. Рідня хлопця ніяк не натішиться поверненню своєї кровинки додому. Село невеличке, але всім спасіба, всі підтримували, питалися кожен день за нього, о, переживали всі. Не знаю я, в нас кожен за кожного тут переживає, всім велике спасіба, хто переживав за нього. І спасіба тим людям, які допомогли, які виглядали його там, що... Був ранений, допомогли в трудну минуту, не відказалися від нього. Велике їм спасибо. Люди його знайшли на полі.
ранену і контужену. І вони ж його виходили там. Спасли йому життя, можна сказати. Колишній бранець будує плани на майбутнє. Після реабілітації хоче закінчити строкову службу у Збройних силах і вступити до вишу. Юлія Перпенко, Тетяна Волоча, Юрій Дубина. Черкаська служба новин. Хлопець зарізав 4-річну сестру після сварки з батьком. Трагедія трапилась у селі Коржово Уманського району. 19-річний юнак прийшов додому на підпитку та почав лаятися із ріднею. У гніві схопив кухонного ножа та почав ним розмахувати. Малолітня сестра якраз забігла до кімнати. Сп'янілий молодик випадково влучив ножем дитині у сонну артерію. Дівчинка померла в машині швидкої допомоги дорогою до лікарні. Отримавши інформацію про цей шокуючий випадок, правоохоронці вирушили на місце трагедії, де й затримали зловмисника. Наразі слідчим відділенням Уманського районного відділу міліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. На даний час зловмисника затримано, він дає покази. Вона Каріна бігала біля нього. Вона любила всіх, любила. І він її любив без пам'яті. І він якось повернувся з тим ножом, і вона попала під нож, та і все. Не держу я ніякого зла, яке зло, у мене серце розривається. 32-річну жінку та її 8-річного сина врятували з пожежі черкаські вогнеборці. Згоряння сталося у квартирі на 8-му поверсі. За попередніми даними, через підпал господарі опинилися у пастці, броньовані двері охопило полум'я. Поки газодимозахисники намагалися їх вирізати, інші рятувальники пожежною автодрабиною потрапили в помешкання. Вже там з'ясували, що потерпілі, рятуючись від вогню, зачинилися на балконі. Співробітники ДСНС розібрали міжбалконну перегородку і врятували дитину з матір'ю. У Липівському заказнику на Дніпрі ледь не замерзла зграя лебедів. Більше десятка птахів, які по осені не відлетіли до вирю, бідували на кризі поблизу так званої «Чорної ями». Черкаські рятувальники розділилися на кілька мобільних груп і вирушили на пошуки пернатих. Коли фахівці запримітили лебедів, ті миттю знялися в небо. На кризі лишився єдиний, який, за словами орнітологів, хворий. Врятованого птаха співробітники ДСНС передали до черкаського зоопарку. Також, за повідомленням прес-служби Державної служби з надзвичайних ситуацій, шукаючи лебедину зграю, рятувальники виявили на кризі чоловіка, який примерз до льоду і лежав так добу. Його передали в руки парамедиків. Печиво на передову. Подарунок бійцям АТО на новорічні свята зробили вихованці черкаського дитячого садка номер 5. Діти власноруч спекли солодощі та виготовили ляльки-мотанки. За презентами військові приїхали особисто. У 5-річної Івана сьогодні особливий день. Він вперше пече печиво. Я роблю машинку, луну, рибки, кораблик, ялинку, квадрат. Разом із ним вирізають із тіста зірочки та трикутники ще за 30 вихованців дитячого садка. Всі смаковики для військових. Я в ковпачку, я в фаутуску, щоб пекти печиво до військової. Тому що треба відсвяткувати Новий рік і Різдво. Я хочу побажати військовим, щоб вони повернулися пошвидше до своєї родини. А щоб бійці повернулися живими та здоровими, старша група виготовляє обереги – ляльки-мотанки. Спочатку робили волосики, а потім тулуб, а потім ручки робили, а потім ми робили фартушок, потім ми розв'язали фартушок. І тоді прив'язали оцю ленточку на голову, бантик повісили, сили отут фартушок і отут розрізали спідничку. Діти говорять, щоб обереги спрацювали, вони додають найголовніше – любов. Це лялька-мотанка, вона чарівна, вона як магічна паличка, вона оберігає ще від бомб, щоб солдати не з'явилися, не були померті. А військові розповідають, такі ляльки є у багатьох бійців, їх носять у внутрішніх кишенях. Більшість людей носить або стрічки, такі маленькі стрічечки були, носили на серці і багато прив'язують до автомата. Тобто
цьому, ну, беззаперечно щось є, тому що люди вірять в те, що це їм надасть силу, наснагу, ну і в той же час перемогу. А разом з бійцями радіють дитячим виробам волонтери, говорять, діти допомагають перемагати по-своєму, тому їм дуже приємно, коли військові дякують особисто. Дуже цікаво, коли хлопці, якщо є телефони, і вони з передової телефонують діткам. І дітки в такому захваті, коли їм солдат зателефонував і сказав дякую там за малюнок, за якусь поробочку. І також ми стараємося тут фотографувати і там, і дитячим садочкам давати ці фотокартки, коли воїни з їхніми роботами. Це таке для дітей наснага. А працівники садочка та батьки зібрали трохи продуктів. Їх разом з дитячими виробами передадуть в зону АТО уже цього тижня. Яна Вимаренко, Томас Горозія, Черкаська Сурпа новин. У Черкаси привезли Вифлеємський вогонь миру. Продовжуючи різдвяну традицію, місцеві пластуни передали його церквам, лікарням та сиротинцям. Кажуть, дорогою до обласного центру вогонь жодного разу не згас. Участь у заході взяли пластуни та усі небайдужі містяни. На театральній площі обласного центру вони мали змогу підпалити свічку та забрати додому частинку Вифлеємського вогню. Ця традиція вже більше 20 років триває, і цього року ми так само, вона як ніколи є актуальна. Вогонь миру і добра, любові передаємо всім жителям міста Черкаси. Зараз такі важкі часи саме в нашій країні, і думаю, цей вогонь принесе саме тепло в нашої родини, злагоду, мир. У новому статусі учні першого курсу Черкаського професійного ліцею поповнили лави робітничого класу та профспілки. У присутності батьків, майстрів та викладачів вони пообіцяли гарно навчатися та примножувати добру славу ліцею. Розлогіше далі у матеріалі наших кореспондентів. Сьогодні професійно-технічні навчальні заклади області готують робітників із 136 професій для 11 секторів економіки. Намагаючись іти в ногу з часом, вони практично виступають провайдерами новітніх технологій. З Черкаського професійного ліцею випускають фахівців будівельного, автомобільного та комп'ютерного профілю. Наш видатний український педагог Василь Сухомлинський висловив таку думку, що багато вчителів повторюють одну і ту ж помилку. Вони викоріняють у дітей недоліки. А діяти треба по-іншому. Треба шукати у дітей позитивні риси, якості і їх розвивати. Прислухаючись до думки педагога, на загальноліцейних батьківських зборах демонструють досягнення дітей у навчанні, професійному і творчому зростанні. 11 років поспіль ліцей лідирує за кількістю охочих навчатися у ньому. Вже традиційно у присутності батьків відбувається посвячення учнів першого курсу до робітничого класу. Не зрадили традиції і цього разу. Третьокурсники вручили першокурсникам символи естафети поколінь ліцею – ключ до знань, ліру, як символ творчості, та кельму, що символізує професію будівельника. Найбільша слава у труді, як маєш руки золоті. Батькам достойна буде зміна. Будуємо вільну Україну. Цього разу гості ліцею зустрічали в оновленій актовій залі. За півтора року практично силами власних підготовлених кадрів тут вдалося зробити добротний ремонт. А вже найближчим часом планують запроваджувати нові робітничі професії. Для підготовки сучасних робітників завершують будівництво нових центрів. Станіслав Шемет, Ольга Іванова, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Кольор олівець виставкою з такою назвою презентував у музеї Кобзаря художник Віктор Олексенко. Митець представив півсотні робіт, які він створив упродовж майже 40 років. Основну кількість робіт автор написав у 70-х роках, та в той час їх експонувати було неможливо, адже деякі з них суперечили радянській ідеології. Автор каже, ідеї своїх робіт черпає з навколишнього світу. Побачити несподівано. І цікавий жіночий образ, от, чи якийсь навіть пейзаж, якусь ситуацію. От. Ну, буквально недавно з таким зіштовхнувся, да, от так, випадково раз так помітив, і вже з'явилися ескізи, можливо, буде реалізована робота, от, цікавий такий жіночий образ. Родзинкою виставки стали портрети лідер української абетки і Тараса Шевченка. Гості відзначили особливу образність художника та естетизм. Велика відповідальна робота. Але я дивлюся, скільки діти вчать його. О, скільки такої, знаєте,
зосередності, такої волі у творчості. Вподобав техніку кольорового олівця і молодий митець Дмитро. Хлопець знайомий з творчістю автора давно та вважає виставку вартою уваги шанувальників художнього мистецтва. Мені дуже подобається олівець, саме кольоровий. Звичайно, дехто, мабуть, подумає, що це як дитячий трохи стиль, але він надає більш живості і емоційності, більше емоцій в картині передається. У планах митця з часом організувати ще одну виставку, аби познайомити шанувальників зі своїми новими роботами. Оксана Калініченко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин. Новорічний ранок для спартовців. Понад 200 гімнастів двох черкаських спортивних шкіл об'єдналися, аби зустріти разом 2015 рік. Розважальну програму готували самі. На кілька годин юні спортсмени стали акторами, а їхні тренери – Дідом Морозом та Снігуркою. Що з цього вийшло, дивіться далі. Десятків сніжинок та гномів – це найменші та найбільш зворушливі актори. Вони – учні спортивної школи. Усі танцювальні композиції для наймолодших та найстарших гімнастів поставила хореограф Черкаської дитячо-юнацької спортивної школи Валентина Нечмирьова. Традиційно щороку черкаські гімнасти влаштовують самі для себе новорічний ранок, розповідають у спортшколі. Це допомагає спортовцям зняти напругу, відволіктися від буденних занять, безкінечних підготовок до змагань. Нам дуже подобається це мероприятие, это очень сближает наш коллектив. Спасибо нашим тренерам, хореографам, за що вони делают нам это мероприятие, составляют танцы вместе с нами. Нам дуже подобається. Дуже весело, і нам дуже подобається. Ми потом і зрителям теж дуже подобається, хлопають нам. Спасибо, що вони нам так составляють. Для свята змінили повсякденне амплуа і тренери школи. Уже не перший рік буваємо на цих новогодніх праздниках. Дуже все время яркі, танці, музика. Все дуже здорово проводять і нам подобається. Новорічні свята об'єднали майже 200 гімнастів двох черкаських дитячо-юнацьких спортивних шкіл «Спартака» та «Олімпії». Та всесторонньо розвиті діти, ми їх стараємося розвивати, як на снарядах, так і в ігровій формі, так і в танцювальній. Ну, сьогодні ми постаралися вам це показати, сподіваюся, ви це побачили і були впечатлені. Тренери переконані, що такі заходи варто проводити частіше, а не тільки раз у рік. Це не лише зближує, а й надихає на майбутні спортивні звершення. Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин. Час минає, його прикмети у випусках ЧСН о 16:19, пів на 10 вечора. Також його можна переглянути на нашому сайті rosmedia.com.ua «Спорт і погода». Далі на каналі зустрінемося у цій студії за добу. Вітання всім і далі про те, як перші дні 2015-го пережили черкаські спортсмени. Бігом до здоров'я. Так, 2015 рік розпочала черкаська молодь. Юнаки та дівчата влаштували традиційний забіг тверезості. Все, аби переконати інших містян розпочинати новий рік без алкоголю та переїдання. Так, 2015-й у Черкасах зустріли за 20 черкасців. Після невеличкої розминки активісти здолали дистанцію від Театральної площі до площі Богдана Хмельницького. Такі новорічні забіги черкаські прихильники здорового способу життя проводять вже третій рік поспіль. Їх перевагою є те, що вони не потребують якоїсь спеціальної фізичної підготовки, а організатори кажуть, що взяти участь у пробіжці мають можливість усі бажаючі. Дивна історія трапилася із молодим захисником черкаських мавп Микитою Русловим. І справа навіть не у неприємній травмі, яка є реаліями життя професійного спортсмена, а у вчорашньому тренуванні.
Попри перелом ноги, який трапився у Нікіти півтора місяці тому, хлопець тренується з командою. Більше того, у нас є докази цього. Попри те, що Гаруслов ще не може повноцінно ходити, він уже тренується протягом кількох тижнів. Мова йде про тренування за індивідуальним графіком. Зараз Руслов відточує власний кидок. Поки що Нікіта може атакувати виключно на одній нозі. Після нетривалої фази таких кидків середньої дистанції Руслов переходить до своєї індивідуальної конструкції, яка знаходиться за межами ігрового майданчика. Там уже захисник мав підпрацьовувати свій кидок сидячи. За прогнозами лікарів, так тренуватиметься Руслов до кінця місяця, а після цього перебереться в основну групу. У Черкасах змагалися кращі каратисти області. Відкритий кубок «Черкас карате» зібрав в обласному центрі понад 200 спортсменів. Змагальники визначали кращих у версії традиційного контактного карате. На одному татамі змагалися спортсмени лише з Черкаса, із Кременчуга, Полтави та Сміли. Причому на одному татамі між собою боролися як чемпіони області, так і тріумфатори Кубків світу та Європи. 14-річний Олег Чухлян вже давно займається карате. Цього року спортсменові підкорився чемпіонат світу в Італії. На черкаському татамі Олег також виграв усі свої поєдинки та виборов кубок. Мені дуже подобається цей турнір. Тут така дуже хороша конкуренція. Суперники дуже гарні бійці, дуже підготовлені. Ну, мені було трохи тяжко їх все-таки побороти. Так я завершив всі змагання, я провів близько 4 поєдинків в 2 категоріях, завоював 2 перших місця. Полюбляє традиційне карате 15-річний Владислав Сірман. У свої роки він досвідчений спортсмен. Владислав 8 років займається карате. На чемпіонаті спортсмен не лише бере участь, а й допомагає іншим учасникам. Найбільше мені сподобалося, як билися менші учасники, тому що їм допомагав битися, розповідав, що і як робити. Ось це мені дуже сподобалось. Тут всі допомагають один одному. Із нашого клубу всі старші допомагають всім меншим. За підсумками змагань, загальнокомандне перше місце і кубок виборов черкаський клуб «Будокан». Зі сріблом з кубка повертається збірна Полтавської федерації карате. На третьому місці клуб «Восток» зі Сміли. Серед черкасців в індивідуальних категоріях тріумфували представники «Будокану» Олег Чухлян, Артем Пархоменко, Матвій Ребедайло. У категорії 16-17 років переможцем став представник «Вулкану» Чан Джекі. Наймолодшим володарем кубка став 5-річний Михайло Білоножко. Далі черкаські каратисти готуються до наступних змагань. Найважливішими стартами стануть відкритий чемпіонат Черкас та чемпіонат України з карате. Обидва турніри пройдуть в березні. Максим Гаптар, Олег Кураш, ЧСН Спорт. І на сьогодні це всі новини. Більше спорту в нашому випуску вже рівно за добу. Хай щастить і перемог не лише у спорті, а й в житті. До побачення.